Привіт усім глядачам мого каналу. Прийшли вже Різдвяні свята, сьогодні 24 січня. І приступаємо потихеньку знову до роботи. Так як я днем на основній роботі своїй, а вечорами вже будемо потихеньку крутити. Ось почав сьогодні робити підножку до трактора, бо там в мене така була тимчасова. Як кажуть, нема нічого довшого, як тимчасове. Але сьогодні буде відео в нас взагалі про стук проміжутки і силовий вал. Як ви знаєте, тієї зими я розбирав трактор із-за того, що почала стукати проміжутка. І, що саме цікаво, ми її вторік розібрали, замінили підшипники, шестерні вали нічого не чіпали, все на місці, все нормально, нічого ніде не розбито, посадочні місця нормальні. Одне, що було під підшипники, шестерня привода насоса трошечки було розбито. Але після того, як ми зібрали, стукіт ще більше проявився. Парадокс, але таке буває. Одне, що хотілося б сказати, що перед тим в нас був залитий нігрол, але після того, як ми вскрили, я подивився, що там всередині робиться від того нігролу. Все-таки вирішив заливати ТАТ-17. Стукіт проявлявся на холостих оборотах. На оборотах, в нагрузці його менше було чути. Все-таки рік ми від'їздили, прийшла знов зима, і вирішив я все-таки розібрати і подивитися, що там, можливо, щось неправильно зібрали, чи, не знаю. Розібрали ми проміжутку. Що ми цього року в проміжутці замінили? Замінили ось цей силовий вал. Замінили ігольчаті підшипники. І, в принципі, в проміжутці більше ми нічого... і замінили шестерні приводи насоса. І більше ми нічого не міняли. Розбирали коробку. Я показував, доставили шестерню. Зібрали коробку, замінили шестерні. Зібрали трактора. Виїхали на двір. І чудо. Трактор стукає ще більше, як до ремонту. Я відверто був в такому легкому шоці, бо виїхав, чесно, розстроївся, поставив його, проїхався ним перед тим, стукіт, шуми великі, плюнув і пішов в хату. Але ж зато було з чим засинати. Почав я людей питати, шукати, але одну таку відповідь знайшов на YouTube каналі. Є такий канал тракториста. Це, по-моєму, з Прибалтики, якщо я не помиляюся, чоловік веде цей канал. І він там в одному із відео розказав, де можна шукати причину цих шумів і стуків. Саме цікаво, що чуть-чуть газу дасиш, нічого. На повишеній, зацеплення оця муфта заходить, не шумить, верніше більше шумить. На пониженій, коли воно йде через блок шестерень, менше шумить. І, ми послухали, в коробці є одне місце, там, де стоїть шестерня шостої передачі, і на неї надіта на ігольчатому підшипнику. Всі ви знаєте, колись був набір голок, зараз там ставиться ігольчатий. Я її замінив, обидві шестерні. Правда, поставив старого ігольчатого підшипника. Шат, що на новому, що на тих іглах, аналогічний був. Я вирішив не ставити з підшипника, а поставити набір голок, ті, що ще були, ще рідні з тим трактором. Приймаю все-таки рішення, кабіну ми вже накинули, приймаю рішення все-таки назад його роз'єднати, цей трактор. Тим більше все настроєно, нічого ще не складено, дуже швидко. Ми бігом зняли кабіну на тому самому горісі, загнали його за 4 години. Зняли кабіну,
Загнали ми його в гараж, роз'єднали в районі між коробкою і проміжуткою. І хочу вам показати, в чому все ж таки була причина. Ось як ви бачите, оце, давайте почнемо з муфти. Як бачите, муфта, спрацювання, ну практично ніякого. Що тут, можна було цю муфту ставити, ось ще так покажу. Бачите? Можна було цю муфту ставити, але я вже вирішив купити нову. Цю залишаємо, ніде вона не дівається. Буде вона ще служити і служити. Далі, шестерня. От як бачите, зараз я її зніму. О. Шестерня, та, що йде на блок шестерень, повишену на понижену. Оце привід йде на понижену. Вона з'єднується внизу з парною цією великою шестернею, яка на 212 підшипниках. Як дивимося, тут теж питань, чого я її мав міняти, якщо до цієї шестерні питань взагалі нема ніяких. Зуби всі, от як бачите, зуби прекрасні, що тут, посадочне місце під ігли. Раковин нема, правда, замінив, в мене стояв оцей вал новий, це шестерня стара ще рідна. І ігли, набір голок я купив нові. Але ж, ще коли я його збирав, замітив одну таку річ, ще минулий рік я замітив. Я дивився, в принципі, в мене ще сумнів, якби невеличкий був. Ага, ось. Замітив надмірний повздовжній хід шестерні. Оцей. От сюди вставляться голки і накривається отакою шайбою. Шайба теж якби ціленька, все, тут посадочне місце. От бачите, нічого їй немає. От. Але дивимося сюди. Оце воно, я думав вже, що може я щось забувся, якесь кільце поставити. Тут ставиться штопорне кільце одне, підшипник 210 з флянцем і штопорне кільце друге. І якщо отак подивитися, отут зазор між штопорним кільцем, отут, бачите, якщо шатати, майже 3 мм. І ця шестерня на валу вверх-вниз на іглах ходила. Так в неї шату не було, а отак ходила. Вверх-вниз. Купив я цю шестерню, купив я цю шайбу, що замітив, що одне, що тільки не проміряв товщину цієї шестерні. Оце забувся. Ну шайба майже, не в півтора, в півтора десь раза ця вже шайба стерта. А та, що стояла, ту, що я поставив, вона набагато грубша. І поставив цю нову шестерню. Лишився вал, лишилося. Тобто, вийшло вал, шестерня, ігли, все нове. Все білоруське. От. І бігом ми його зібрали, виїхали на двір, і шум пропав. От, вроді би, така історія з цим валом. Ніде я не міг знайти причини. Невеличкий шум ще залишився, але на другій шестерні, яка стоїть на первічному валу, куди заходить оця муфта на повишену передачу, коли вже йде напряму. Та шестерня на шліцах, якби має невеличкий такий шат, ще там воно може чуть-чуть брещати, якби. Але основний стук і шум пропав. От така історія цьогорічного ремонту. Я думаю, що це відео буде корисне по тій причині, що я сам вроді би і з технікою не перший день діло маю і вже перебрав не раз руками ці железяки. А тут якби раз, другий, третій і не можна було знайти причини. Отакі невеличкі нюанси. Вроді би і все нормально, все ціле, а причина
якби в такому. Правда, на цій шестерні вона, видно, має і по діаметру. Ну, це треба вже нутромір з мікрометром проміряти, тоді можна геть знати, наскільки там спрацювання. Бо так, як кажуть, на око, то там нічого не побачиш. От. І ще хочу розказати за щеплення. Там мені говорили, що зря я викинув тормозок, ну але все ж таки я кажу, всі нові тепер трактора йдуть без тормозків МТЗ-80 і 82. І ще за радянських часів ті, що з великою кабіною в основному вже пішли без тормозків. От. Якби я скільки тракторів знаю, включається, а в мене була така проблема. І на тому ж той же самий чоловік, в нього теж є про відео, про диск щеплення. От, як ми бачимо, зараз фокусуємо. О. Бачите, от вже вроді теж небагато, але спрацювання вже на валу є. Під диск щеплення. Ви бачили в попередньому відео, підкинув скобки, так як диск грубий був, підкинув скобки 2 мм між корзиною і упорні втулки. Ну, правда, ще не було де попробувати. Ну, хочу вам сказати, що зараз щеплення просто супер. Не знаю, чи причина в цьому, що вироботка цих шліців є. Якби він каже, що коли ці шліци виробляються, диск болтається на валу і не центрується. І тоді його гонить і не можна включити передачі. Чи це дало, чи те, що я скобки? Ну те, що я скобки підкинув, це я замітив дві речі, що педаль щеплення легше набагато стала вижиматися і не стає тепер, верніше, не вигинає. Бо раніше, як було зажато, вроді би на заводських втулках, а вижимаєш щеплення, а таке відчуття, що його всього вивертає, і там навіть і видно було, як він хвилями йде. Кажу ще раз, зараз щеплення прекрасне, але хай треба буде, вже зійде повністю сніг. Ми його попробуємо, чи воно не буде пробуксовувати. Я думаю, все-таки не буде пробуксовувати, бо тим більше в мене стоїть цей таровський усилений диск, там такі в нього грубі накладки, ну, відносно ще міліметр, скажімо, на міліметр від стандартних дисків він трошки грубший. От. Сфокусуємо. Ось така історія по ремонту трактора. Сам не думав, що такі можуть вроді би всі железяки, все по-простому, нічого тут хитроумного нема, а от такі моменти бувають. Я надіюсь, буде це відео корисне для людей, які пробують самі ремонтувати це все діло. От, і хай допомагає. Ну а на сьогодні це все. Гарних вам ремонтів, щоб вони відбувалися зразу. Ну і всім пока. Все, щасливо.